Дорогі друзі, 1 вересня церква згадує блажену Броніславу, покровительку Норбертанок. Дівчина зростала в середовищі глибокої віри. У 16 чи 17 років вступила в монастир Норбертанок. Вирізнялася не лише святістю життя, а й неабиякими організаційними здібностями. Тому попри молодість була обрана настоятелькою монастиря, в якому мешкало кілька соцсестер. Під час чуми 1224 року допомагала хворим, роздавала ліки, одяг і їжу. Спільнота Броніслави пережила тяжкі часи – боротьбу Конрада Мазовецького з Генріхом Бородатим і навалу татарів, які 1241 року знищили монастир. За легендою, сестри сховалися в лісі серед скелі. В усіх випробуваннях майбутня блажена покладала надію на Бога та шукала допомоги в молитві і покутних практиках. Мала глибоку побожність до христових страждань, часто усамітнювалася на пагорбі Сікорник для приватної молитви і медитації. Дізнавшись від святого Яцика про Розарієву молитву, запровадила її в монастирі. 1257 року Броніслава мала видіння Богородиці, яка супроводжувала Яцика на небо, а через 2 роки, коли над монастирем нависла загроза ще однієї татарської навали, побачила самого Христа, який пообіцяв участь у його стражданнях та в його славі. Культ черниці швидко поширився після її смерті, проте через військові конфлікти періодично занепадав. 1839 року папа Григорій XVI беатифікував Броніславу. Зображають блажену в білому чернечому вбранні, часто з розіп'ятим хрестом або Пресвятою Трійцею. Атрибути – це лілія. Вона є покровителькою Польщі, Норбертанок і доброї слави. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!